Вітаю, я зараз в Тампері, Фінляндії. І ззаду мене з'їзд зелених, не українських зелених, це не «Слуга народу», це з'їзд Європейської партії зелених, яка зараз, в принципі, відживає і отримує цілий ренесанс в Європі. Німеччина, Австрія, Фінляндія, у багатьох країнах зелені знову приходять до влади. Чому? Чому відбувається цей процес? Чому в Україні люди, які приходять до влади під зеленими прапорами, називають себе лібертаріанцями, а зелені, які приходять до влади всюди в Європі, зовсім іншими цінностями керуються? Якими? В чому феномен цих зелених? Феномен дуже простий. Зараз в Європі фактично скомпрометувала себе соціал-демократія, як рух, який обстоював рівні права для всіх громадян, і зелені, які висловлюють нові позиції, які говорять не лише про соціальну справедливість, а й про любов до природи, про сталий розвиток, знову стають популярними. Це ті тренди, на які ми не звертаємо уваги в Україні. А звертати увагу потрібно, тому що ця ідеологія майбутнє. Незалежно від того, під якими прапорами ця ідеологія буде проголошуватися, чи під зеленими, чи під якимись іншими. Незалежно від того, яка саме ідеологія проголошується зараз під зеленими прапорами в Україні. Шкода, що тут зараз про Україну дуже мало говорять. Тому що в минулі часи резолюції Європейської партії зелених ставали для нас серйозною підтримкою. Відбувалося це тоді, коли була сильною українська дипломатія, коли українська держава переконувала світ в тому, що Росія є справжнім агресором, яка знищує в Україні не лише сталий розвиток, а будь-який розвиток. Зараз про це майже ніхто не говорить. Але ми бачимо майбутнє. Ми розуміємо, куди нам потрібно рухатись. Тому тут, в Фінляндії, в Тампере, на з'їзді Європейської партії зелених, так багато людей, які співчувають Україні і нас підтримують. Побачимось.